Гордість твоя Україна. Виставка з такою назвою відкрилася у Києві. На мальовничих пагорбах співочого поля можна побачити 3 d інсталяції досягнень українських геніїв: Микола Мосова, Олександра Довженка, Миколи Лисанка та інших. Кожна десята робота налічує до 300 тисяч квітів. Деякі інсталяції поєднують у собі квіти, пластик, метал і навіть скло. За ліком це вже 61 ша виставка. Вона буде відкрита для відвідувачів до 18 вересня.